наводила російські ракети на житлові квартали Харкова. СБУ затримали інформаторку РФ, яка коригувала обстріли цивільного населення. Також окупанти використовували координати зловмисниці для атаки на місцеві медустанови і торгівельні центри. Крім того, жінка намагалася виявити місця базування українських військових. Вдома у неї правоохоронці знайшли рублі та телефон із доказами співпраці з окупантами. Суд призначив їй 11 років ув'язнення.